Дипломати, підприємці, юристи, лікарі та представники громадськості Свалявщини зібралися разом за круглим столом на першій робочій зустрічі з розробки стратегії розвитку району. Учасники засідання обговорили ключові елементи стратегії, які б дозволили підвищити рівень економіки краю. Переконані, що об'єднання представників різних сфер діяльності дозволить створити справді успішну громаду. Основна наша мета – це розробити сьогодні, поставити перші кроки, фундамент, як таковий, стратегії розвитку Свалявщини. Ця стратегія нам потрібна в майбутньому для того, щоб ми мали якусь певну дорожню карту для розвитку нашого регіону. Для того, щоб досягнути цілей, має бути мета. Для мети треба мати стратегію. Як ми будемо її виконувати, з ким ми будемо йти, які є фахівці, підібрати фахових спеціалістів. Учасники засідання кажуть, формуючи цілі та завдання стратегії, потрібно розуміти, які проектні ідеї реалізовуватимуться. Адже стратегія – це статика, а план її реалізації – це динаміка і конкретні кроки. Ми прагнемо збудувати безпечну, комфортну та затишну громаду. Для досягнення цієї мети потрібно залучення всіх мешканців нашого краю, нашої Свалявщини. Я впевнений, що всі присутні тут, наші мешканці та й ті мешканці, які будуть залучені для досягнення цієї мети, зроблять це достойно. Модератором засідання виступила фахівець із високим досвідом, кандидат політологічних наук Ганна Малиганич. Даний захід ініційований громадською платформою «Центр розвитку Свалявщини». Метою зібрання є напрацювання ідей для розвитку громади, зокрема, які б могли лягти в основу стратегії розвитку Сваляви. Представники робочої групи переконані, необхідно підвищувати туристичний потенціал району і таким чином працювати над тим, щоб Свалява отримала статус туристичного центру Закарпаття. Свалявщина завжди була промислова, була туристична. Що вона повністю втратила? Свалява, загугліть, Свалява – це є туристичний центр. Нині учасники робочої групи обговорили так звану місію та стратегічні цілі. А вже за 2 тижні зберуться повторно для підведення підсумків та презентації стратегії, яка б мала стати дороговказом для майбутньої влади.